Життя триває. 3 березня 2014 року екіпажі літаків та вертольотів морської авіаційної бригади Військово-морських сил Збройних сил України неочікувано для зелених чоловічків та їхніх прибічників, що блокували військову частину, підняли в небо свої літальні апарати. Тоді вони здійснили насправді героїчний вчинок – переліт заблокованого Сакського аеродрому Новофедорівка до міста Миколаєва, аеродрому Кульбакіно. Як сьогодні виконують завдання в небі флотські авіатори, дивіться далі.